Мер Києва Віталій Кличко зараз з нами на зв'язку. Пане Віталію, доброго дня, слава Україні! Героям слава! Ми вже от сказали про електроенергію. До вас питання. В якому стані зараз місто? Яка ситуація з енергопостачанням, з водопостачанням? Як взагалі зараз місто функціонує в цих умовах? Спочатку наслідки удару, які були і минулого понеділка, позавчора, вчора, вибачте, будь ласка, вже у мене таке враження, що один довгий-довгий день, коли він починається, коли закінчується, дуже тяжко сказати. Вчора багато подій пройшло за цей час. В минулий понеділок, позаминулий понеділок обстріли були Києва. Багато систем забезпечення енергетичних систем України було пошкоджено, в тому числі енергосистеми, які знаходяться як у місті Києві, так і в області. Вчора був внаслідок удару, була пошкоджена система енергозабезпечення. В результаті цього велика кількість квартир мешканців нашого міста і також наші ключові комунальні підприємства, які забезпечують життя киян, залишились без електроенергії. В тому числі енергозабезпечення, водозабезпечення, і наші працівники, водоканалу, ДТЕК, я хочу їм щиро подякувати, працювали і день, і вночі, 24 години на добу, без перерви, тисячі працівників цих підприємств. І ми відновили зараз і постачання електроенергії, водопостачання, теплопостачання. Зараз вже ситуація більш-менш нормалізувалася. Але, тим не менш, в місті Києві, як і в загальній системі енергозабезпечення України, і існує дефіцит електроенергії через наслідки ударів. І тому, незважаючи на те, що зараз вже ми повернулись до минулих ударів, то система прохання до кожного з нас. Прохання зберігати електроенергію. Якщо у вас є можливість вимкнути електричні прибори, якими ви не користуєтесь, будь ласка, робіть це. Місто робить все для того, щоб зекономити електроенергію. На деяких маршрутах, там, де є можливість замінити тролейбуси, ми запустили автобуси. Ми зараз збільшили інтервал між електротранспортом і трамваї, тролейбуси, метрополітен, виключно для того, щоб зекономити електроенергію. Якщо ви бачите, зараз, на жаль, я сподіваюся, тимчасово вимкнене освітлення вулиць. Ми звертаємось до бізнесу, до всіх, будь ласка, економте електроенергію, тому що це і підтримка інших областей, і це підтримка нашої країни в боротьбі за перемогу. Вкрай важливо бути сильними, підтримувати один одного, дотримуватись ключових правил, і ми ще раз звертаємось до кожного з вас допомагати всім нам в боротьбі за наше майбутнє, в боротьбі проти агресора. Ми разом набагато сильніше. Пане Віталію, ще раз хочу уточнити щодо енергопостачання, щодо електрики. Тобто вже те, що було вимкнене через прильоти, через ось ці такі надзвичайну цю ситуацію, це вже все відновлено, залишились тільки планові, ті, які за графіком відключення, так? Через це у людей зараз подекуди немає світла, нам пишуть. Так, ви праві, залишились відключення за графіком, тому що ми відновили енергопостачання, все водопостачання, теплопостачання, але тимчасове відключення за графіком існують, тому що і в нашому місті, і в країні є дефіцит електроенергії, пов'язаний з руйнуванням системи трансформаторами. Я сподіваюся, що зараз також працюємо, що в межах енергосистеми України ці проблеми будуть усунути, і тоді цих графіків відключень вже не буде. Але, тим не менш, він поки що залишається і в нашому місті.